Щороку 26 червня в усьому світі проводяться акції на підтримку спільноти людей, які вживають наркотики. В усіх країнах ці акції мають одну назву – «Support, don't punish» – підтримка, а не покарання. Всеукраїнське об'єднання людей, які живуть з наркозалежністю «Волна» завжди приєднується до цієї кампанії. І в багатьох містах України ми публічно висловлюємо свій протест проти жорстокої та безглуздої державної політики щодо наркотиків та людей, які вживають наркотики. І цей рік не виняток. Йде війна. Увесь народ України об'єднався, щоб дати відсіч злісному і небезпечному ворогу – Росії. І саме в такі моменти, коли відбувається об'єднання народу, важливо пам'ятати про всіх громадян країни. Сьогодні Україні необхідно визнати той факт, що тисячі людей по всій Україні вживають наркотики. І незважаючи на те, що вживання наркотиків широко розповсюджене і не пов'язане з насильством, головний підхід з боку нашого законодавства – це кримінальне переслідування і покарання тих, хто вживає наркотики або зберігає невелику кількість з метою вживання. Багато хто досі впевнений, що завдяки цим репресіям наркотики зникнуть. А разом з ними зникнуть і всі люди, які вживають наркотики. Щодня заради цієї ілюзії тисячі українців опиняються за ґратами. Війна з наркотиками, а за фактом війна з людьми, які вживають наркотики – головний міф нашого часу. Кримінальна відповідальність за зберігання незначної кількості наркотиків уже скалічила життя мільйонів людей. Епідемія ВІЛ, СНІДу та гепатитів уже вбила тисячі наших близьких. Сотні мільйонів доларів, даремно витрачених на війну із залежними людьми, вже не пішли на розвиток охорони здоров'я та освіти. При цьому, незважаючи на всі ці заходи, вживання наркотиків було і залишається нашою реальністю. З іншого боку, всім нам важливо визнати ще один факт. Сьогодні люди, які вживають наркотики, роблять усе від них залежне для своєї країни. Сьогодні люди, які вживають наркотики, разом з усім народом України б'ються на фронти проти російської армії. І гинуть за свободу своєї країни. Сьогодні люди, які вживають наркотики, беруть активну участь у волонтерських рухах. І допомагають пережити цей темний для нашого народу час. Сьогодні люди, які вживають наркотики, здають кров і жертвують гроші для Збройних сил України. Україна обов'язково переможе. Але ми б дуже хотіли, щоб наша перемога була спільною для всіх громадян України. Включно з людьми, які вживають наркотики. Немає поганих або хороших українців. Ми єдині. Занадто довго проти людей, які вживають наркотики, велася війна. Застосовувались невідповідні, несправедливі і абсолютно неефективні заходи. І сьогодні вже неможливо закривати очі на свідчення того, наскільки небезпечні каральні закони щодо наркотиків і людей, які їх вживають. Сьогодні ми закликаємо відмовитись від війни з наркотиками, Яка, по суті, є війною з людьми. Переслідування, обмеження, насильство – все це не працює. Людям потрібна підтримка, а не покарання. Проблемами, пов'язаними з наркотиками, мають займатися лікарі та лікувальні заклади. А не поліція і в'язниці. Ми закликаємо відмовитися від неефективної наркополітики. Україні необхідно в пріоритетному порядку декриміналізувати зберігання наркотиків без мети збуту. І замінити кримінальне переслідування людей, які вживають наркотики, на адміністративні санкції або повністю скасувати будь-яке покарання. Також необхідно ухвалити стратегію щодо наркотиків до 2030 року. В якій буде чітко окреслено поворот нашої держави від репресій до гуманізму щодо людей, які вживають наркотики. Ми закликаємо змінити ставлення до людей, які вживають наркотики. І позбутися забобонів. До людей, які вживають наркотики, необхідно ставитись як до рівних і відповідальних членів нашого суспільства. І нашої великої країни. Ставитися як до людей, що володіють повними правами і людською гідністю. Підтримка, а не покарання. Слава Україні!